Гендиректор та профспілка Сумського науково-виробничого об'єднання колишнього Фрунзе у відкритому листі звернулись до керівництва країни, області, міста та до народних депутатів із проханням не залишитися осторонь підписання контракту на 4 мільярди гривень для заводу. У НАК «Нафтогаз», де мають це зробити, у замовника «Укртрансгазу» попросили додаткові матеріали. Мы точно знаем, что существует запрос от НАК «Нефтегаза» на свою дочернюю компанию о пересчете потоков потребления газа и прохождения по тем или иным газовым коридорам в нашей стране по газотранспортной сети в связи с возможным гипотетическим строительством турецкого потока. И проектант сегодня запросил и у нашего предприятия необходимые данные для такого пересчета. Но мы, сопоставляя все эти факты, понимаем, что НАК «Нефтегаз» просто ищет формальную причину для того, чтобы либо отодвинуть, либо вообще отказать нам в выполнении этих контрактов. У прес-службах «Нафтогазу» та «Укртрансгазу» коментарі пообіцяли надати завтра, тоді ж ми представимо і експертну оцінку події. Нагадаю, 9 листопада після виграних двох аукціонів працівники заводу мітингували під стінами будинку РАД, де передали звернення голові обласної адміністрації з проханням посприяти проведенню прозорих тендерів.